Вітаю в ефірі «Зона ризику». Щороку в Україну ввозять десятки тонн непотребу, майже 2 кілограми секонд-хенду на людину. Інколи під прикриттям гуманітарки часто везуть контрабанду. І купуючи її за комерційними розцінками, ми також стаємо співучасниками злочину. А навіщо нам чужі вживані речі? Чим вони небезпечні для українців? Про це ми сьогодні і поговоримо. І вже є людина, яка зі мною не погоджується. Я сказала спочатку часто, потім інколи, і сказала таке слово, як контрабанда. Чи є оці речі, які ввозять в Україну під видом гуманітарки, дійсно контрабандою? Ну, що я хочу сказати? Перш за все, я знаю, що серед в суспільстві, серед людей це слово дуже вживане. Тому що в більшості випадків під контрабандою люди розуміють будь-яке незаконне везення будь-яких товарів. Але якщо питання стосується іменно везення вживаних речей, я хочу сказати, що на сьогоднішній день контрабанда товарна взагалі відсутня. Тобто поняття контрабанда, воно включає в себе іменно кримінальний злочин, за який передбачена відповідальність згідно кримінального кодексу. Але на сьогоднішній день кримінальна відповідальність за везення товару не існує. За це наступає адміністративна відповідальність. То, власне, тому, що загрожує тій людині, яка везе товар? Тому я хочу сказати, що все-таки я хочу, щоб зрозуміли, що товар, вживаний одяг, може поступати двома шляхами на територію України зараз. Тобто це вживаний одяг як товар, самий товар, і вживаний одяг, який поступає в якості гуманітарної допомоги. Це є дві різні речі. Значить, вживаний одяг як товар поступає сюди, за який платяться певні податки. Він оформляється і випускається в вільний обіг. Тоді його можна продавати, в будь-якому способі відчужувати. Якщо товар поступає, верніше, якщо поступає вживаний одяг як гуманітарна допомога, його продавати категорично не можна. Тобто в більшості випадків вживаний одяг поступає на отримувачі гуманітарної допомоги. Тобто є це церкви, благодійні організації, лікарні і так далі. Тобто в такому випадку продаж його виключається. Дехто і коли це відслідковує, про це ми поговоримо потім. А давайте зараз поговоримо про те, чим ризикують ті люди, які придбали секонд-хенд. Взагалі, чим він небезпечний для нас, для українців? Олександре Івановичу. Звичайно, ходити на ринки чи в магазини секонд-хенду – це вільний вибір кожного. Але хотілося б сказати, що речі, які були вживані, мають певний ризик. Ми знаємо, що вони обробляються, і про це скажуть мої співбесідники. Але сам хімреактив, яким обробляються вживані речі, може викликати запалення шкіри при контакті його зі шкірою. Тому хотілося б, щоб, якщо вже доля змусила йти на секонд-хенд і придбати там речі, потрібно їх вдома старанно випрати, провітрити і по можливості очистити від тих залишків дезінфікуючих засобів. Чи певні ми, що 100% ці речі пройшли дезінфекцію? Звичайно, на папері вони проходять, але дати гарантії, я думаю, що ніхто абсолютно не дасть. Отже, якщо вживані речі, чи в цьому контейнері попадуть, які не пройшли дезінфекцію, взуття може стати предметом ураження шкіри грибковими захворюваннями, і одяг, особливо спідня білизна, також може спричиняти грибкові та паразитарні захворювання шкіри. Це є певний ризик. Тому... Олександр Іванович, і ще я натрапила в інтернеті на таку інформацію, що оцей формальдегід, яким обробляють ці речі, він впливає і на дітородні органи також. Чи це правда? І взагалі, чи це хтось досліджував? Мені тяжко сказати, що хтось досліджував. Ну, формалін, власне, в структурі якого є формальдегід, це надзвичайно токсична речовина і навіть онкогенна. Тобто вона може спричинити мутацію клітин, в тому числі і клітин, які відповідають за функцію розмноження. Тому певний ризик в цьому плані, звичайно, є. Отже, є і такий ризик. Так, а що звичайно скаже пан Остап? Так, звичайно, ризик такий є. Я перш хотів би за все зазначити, що дана дезінфекція проводиться фактично не працівниками наших служб України, а проводиться організаціями і фірмами закордонних постачальників, тобто країни згідно з міжнародними стандартами, яка постачає нам даний вживаний одяг.
При поступленні на Україну органами санепідслужби безпечність цього одягу контролюється яким чином? Ми досліджуємо вибірково з кожної партії, об'єми якої можуть становити від однієї до декількох десятків, можливо, навіть сотень тонн, певні предмети гардеробу за мікробіологічними та токсикологічними речовинами. А чи правда те, що от цей формальдегід чи то формалін, він не вбиває всі бактерії, які можуть бути збудниками інфекційних, наприклад, захворювань? Дивіться, як я вже зазначив, на жаль, дана дезінфекція, дана обробка проводиться не нашими організаціями, ми вже здійснюємо тільки контроль якості даної обробки. При цьому ми не здійснюємо, власне, визначення місця. А які будуть результати цього контролю? От, власне, що ви встановили? Ну, наскільки мені відомо, це... Зараз ми говоримо про ризики, отже, чим ми ризикуємо? Я розумію, я хочу пояснити, що я також представником міського закладу санітарно-епідемічної служби міста Тернополя. Дані документи дозвільного характеру, фактично висновки Державної санітарно-епідемічної експертизи на основі оцих досліджень, які видаються регіональними, обласними або центральними органами санепідслужби, є цим документом дозвільного характеру, які дають право використовувати і реалізовувати даний одяг секонд-хенд на території України. Тобто я, на жаль, не володію інформацією, скільки було партій одягу забраковано за даними показниками. Але весь одяг, який реалізовується в Тернополі, це вже в порядку поточного нагляду, який ми проводимо вже безпосередньо в магазинах роздрібної і гуртової реалізації цього одягу. Показую, що супровідна документація в принципі є. Є і перекладені сертифікати стосовно дезінфекції даного одягу, і наші санітарно-гігієнічні заключення стосовно його безпечності. Проте, знову ж таки, скажімо так, як зараз модно казати, казус сучасного законодавства, даний одяг не маркується і потрапляє до нас великими партіями, які вимірюються фактично тільки кілограмами. І довести, що власне ось цей висновок і ось цей сертифікат про його дезінфекцію відноситься до цього певного одягу і цього певного елементу гардеробу, фактично неможливо. Також хочу зазначити, що, на жаль, на даний час фактично відсутня нормативна база, зокрема санітарного законодавства, яка б чітко регламентувала вимоги стосовно поводження з даними вживаними речами, стосовно умов їх реалізації, зберігання, транспортування. І при здійсненні таких планових перевірок і досліджень ми фактично керуємося суміжними нормативними документами, які є, власне, дотичними до цього. І, як би сказати, щоб стверджувати про його повну якість і безпечність, в даному випадку ось ніяк не можна. Оксана Сигізмундівна, які ще ризики пов'язані з вживаним одягом? Якщо говорити про ризики, пов'язані з вживаним одягом, крім чисто фізичних, про які ми досі говорили, є ще такий аспект, який може багато людей заперечувати. Це те, що людина взагалі багатовимірна істота і крім фізичного тіла має ще тонкі тіла. І на всьому, до чого ми дотикаємося, ми залишаємо свій невидимий енергетичний слід, інформаційний слід. І цей слід невідомо, чи його можна відіпрати в звичайній воді миючими засобами, чи продезінфікувати. І от, власне, цей інформаційний слід теж несе в собі певну небезпеку. Про те, що він насправді існує, можна переконуватися хоча б на прикладі такому, коли деяка частина людей ходить до різноманітних екстрасенсів, ворожок, гадалок. І для того, щоб дещо дізнатися, бере речі своєї родини, своїх знайомих. І цей екстрасенс чи гадалка з цих речей може багато що розповісти. То в який спосіб ця гадалка чи екстрасенс може це дізнатись? Власне, з того сліду, який людина залишає на одязі. Тому я вважаю, що якби заперечувати можливість інформаційного переносу захворювань теж не можна. Теж потрібно допускати от таку річ, що коли якийсь одяг чи особливо прикраси, це відомо людям, які займаються лікуванням дорогоцінними каменями, вони знають про те, що камені дорогоцінні, напівдорогоцінні камені, вони
стягають інформацію з людини, яка користується ними, і в такий спосіб лікують її. Але за деякий час вони насичуються цією інформацією настільки, що вони перестають лікувати, а навпаки самі починають випромінювати цю негативну інформацію. Тому є небезпека не лише вживаних речей одягу, є небезпека вживаних прикрас. Так само це стосується меблів, які не користуються. Але я таке чула, що можна річ почистити. От той самий камінь, його треба промити під струменем води або потримати в солі, і нібито соль забирає цю негативну інформацію. Чи це правда? Власне, так. Є різні методи очистки інформаційного забруднення дорогоцінних каменів, але є ще і термін життя цих дорогоцінних каменів. Кожен камінь має свій певний термін життя, допоки він служить тим очисником. А потім це закінчується. Наприклад, найбільш якби широко відомі національні наші прикраси – це корали. Так? Коли намисто з коралів. Їх передають з покоління в покоління. Передають з покоління в покоління. Але з часом ті корали покриваються дірочками. От коли ви звертали увагу на ці старовинні прикраси, у них з'являються дірочки. І вважається, що є якийсь термін життя, який, ну, 50 років, може це якби середній термін життя, доки ця прикраса буде служити позитиву. От. Ну, це якщо говорити про інформаційний перенос, власне, інформації з попереднього власника на нового власника, ризик тут є присутній. Ну, є ще така річ, що я бачу ризик, власне, для психіки людей, користування вживаними речами. Жінки люблять купувати, правда? І коли ми йдемо в магазини, ми би хотіли купити і те, і те, і те. І взагалі... А чоловіки кажуть, ризику для бюджету немає, в секонд-хенді воно так, все ж таки так, дешевше. Так. Але є, мабуть, інший ризик. Да. І тут ризик, власне, для психіки. Людина стає просто шопоголіком. І зараз якби помітна тенденція така, що людина йде туди не тому, що щось потрібно. Так, звичайно, є люди, яким треба одягнутися, взутися. Але є просто жінки-шопоголіки, які йдуть поритися в цьому і купити хоч щось. Хоча би щось, тому що от від цього вона отримує задоволення. Це психологічна залежність. Так, виникає просто залежність від того купувати, купувати. І от вони чекають тих днів, коли найдешевший товар, і приходять в ці дні, от є ж магазини, де є ціни, міняються протягом тижня, і приходять якраз в цей день дешевого товару, щоб купити бодай щось і отримати від того задоволення. Тобто вони стають залежними від купівлі. Треба над цим задуматися, мабуть, все-таки людям. І, Ігоре Івановичу, ми починали з того, що контрабанди немає, але все ж таки, напевно, якийсь ризик є. Який є ризик для митників і для митниці? Хочу сказати одну річ, що митниця в першу чергу відслідковує які речі. Значить, найбільшим ризиком на сьогоднішній день є це ввезення брендових товарів, дійсно дорогих, під виглядом вживаних товарів. Чому? Значить, пояснюю, значить, може заїжджати, будемо казати, великий транспортний засіб, автомобіль, в якому декларуються на митниці речі вживані. Насправді, щоб приховати речі нові, дуже якісні, відомих виробників, може ховатися речі нові в цей самий вживаний одяг. Це на сьогоднішній день, напевно, більшим ризиком, чим ввезення самого вживаного одягу. Ну, в всякому разі, митниця все робить для того, в всякому разі, служба боротьби з контрабандою, для того, щоб припинити і щоб таких речей не було. Але служба боротьби називається з контрабандою. З контрабандою і порушеннями митних правил. Значить, все-таки з контрабандою ми теж боремося, але не з контрабандою товарів, є контрабанда інших речей, наркотиків в тому числі. Значить, їх також можуть завозити з гуманітаркою? Це не може говорити про те, що такого не може бути. Наркотики можуть завозитись будь-чим. Значить, хочу сказати, що саму якість товару теж ми дивимося. Тобто товар може заводитися різних категорій. Вживаний одяг першої, другої, третьої категорії. Наскільки я пам'ятаю, що в минулому році митниця мала біля 30 митних оформлень вживаного одягу. В цьому році всього-навсього 3 митних оформлення вживаного одягу. З одної сторони, це свідчить про те, що все-таки, можливо, кількість купівлі його зменшується. З другої сторони, це може говорити про те, що все-таки оформлення вживаного одягу здійснюється в інших десь регіонах. Існує така інформація, що все-таки на сьогоднішній день реалізація вживаного одягу більше перемістилася в східні регіони України. Чому? Тому що тут все-таки і наші
родичі, заробітчани, які працюють за кордоном, присилають сюди якісь інші речі, які ми можемо користуватися. В східних регіонах цього немає, тому і самий акцент купівлі вживаного одягу зміщується в ці східні регіони. Ще хочу зазначити про те, що все-таки саме поняття купівлі гуманітарки, воно некоректне. Чому? Тому що я ще раз хочу наголосити, що гуманітарна допомога не продається. Нами здійснювалися неодноразово перевірки, як розподіляється гуманітарна допомога, в тому числі і благодійними організаціями. Тобто ми чітко знаємо, що куди вони були, кому віддані, яким людям. Навіть це робилося не тільки документально, а методом опитування людей. Тобто люди, які дійсно отримали сорочку, джинси, ліжко, інвалідне і так далі, подібні речі. І все ж таки люди досить часто називають оцей вживаний одяг, який вони купують на ринках, гуманітаркою. Так. Тому я вже прошу вибачення. Ми розпитували в громадян, чому, власне, таким попитом користуються вживані речі. Давайте зараз послухаємо. Купую для себе, тому що ціни нормальні і якість, я думаю, європейський одяг. А потрапляють речі абсолютно нові. Так. Так, нові і хороші, нормальні. Мені подобається. Як знайти нові речі? Треба ходити часто. А чи маєте знайомих, щоб вибрати стильні речі? Можливо, вам вже підказують, передзвонюють, бо постійна клієнтка. Сама ходжу. Вигідно, дуже добре. З чим вигідно? От танці і маємо все для себе. І вже такі гроші не даємо багато. А що саме купуєте? Чоботи на зиму. А скільки коштує чоботи на зиму? 70 рублів. Добре. І грошей не вистачає на нові речі. І щоб стильно виглядали, тут можна знайти багато речей, таких, які на ринку не купиш. А яка ціна? Ціни тепер дорожчі, тепер поставили такі ціни. Знаєте, якщо гарна річ, то вона коштує так і дорожче, як на ринку. А за якими критеріями ви обираєте речі? От на що дивитесь в першу чергу? Розмір і стиль такий, який мені подобається. А який подобається? Ну, як який подобається? Мені йшло, перш за все. У мене свій стиль, я думаю, таке, що мені на моду я не дивлюся. Мені за нею добре лежало, щоб костюмчик сиділа. Не боїтеся купувати? Всі ці речі їх же ж дезінфікують, обробляють певними речовинами, алергії ніколи не мали? Ні, я не мала ніякої алергії на такі капці. А потім що з ними робити? Як? Я перший раз на такому єврошопі. І мені сподобалося, я ходжу тут вже часто. Дещо придбала чоловікові собі. Ці капці, ви їх потім перете, виставляєте на сонце, висушуєте. Що з ними робите, власне? Приходжу додому, вистірюю їх, тоді ставлю на сонце і все. І носите протягом зими? Так. Воно висухає, я собі ношу, то все нормально. А попадаються шкіряні, що, можливо, дуже такі добротні капці, що можна дійсно ходити в них. Скільки зараз заплатили і скільки це коштує нове в магазині? Я заплатила за 60 гривень, заплатила за такі непогані чоботи. Так. А в магазині нові, наші, скільки би вартували? Вартували до 300 гривень. Бо то ж шкіряні. Чому вітчизняного виробника не купуєте? Вітчизняні зараз не такі добротні зараз. І шкіра не така зараз. Ліпше купити трошки поношені, але вони добротніші будуть і можна походити довше. Купуємо товари. Хороші товари, якісні товари, дешеві товари. А товари для дитини купуєте? Для всіх купуємо. Для дітей, стариків, друзів. Ви кажете, що для старших людей купуєте. Чому для старших купуєте? Ну, як чому? Подарок. Подарок. Оці всі речі, їх обробляють формальдегідом. Він досить шкодить. Дитині такі речі купуєте? Купуємо. А чому? А що робити? Грошей не вистачає. Ми навіть не знали, що їх обробляють ще чимось. Після того, як купуєте, от що ви з речами робите, щоб от нейтралізувати те, чим їх обробляють? Вистірюємо обов'язково. В чому? Порошку. В якому? В якому є, а в якому треба. Власне, а в якому ж порошку треба вистірювати ці речі? І чим можна нейтралізувати шкідливі речовини?
Формалін, власне, цілком добре розчиняється в звичайній воді. Але те, що треба якомога більше рідини, це однозначно, тому що це зменшує в десятки разів концентрацію тої речовини. Ну і, звичайно, я далекий від думки, що перед тим, як ці речі хтось здає на обробку, їх перуть. Продезінфікований ще не значить чистий. Тому має чоловік порошок, нехай пере, але дає і води більше, і пере довше. А краще, щоб ми діждались часів, що піде до крамниці та й купить нове. Я би ще хотів зазначити, що, на жаль, зараз дезінфекція є вимушеним, скажімо так, кроком. І, можливо, оцей ризик виникнення контактного дерматиту від цього формаліну, яким здійснюється обробка цього одягу, можливо, є навіть менший, ніж тих інфекційних захворювань, які могли би з цим одягом до нас потрапити. Ну, можливо, Олександр Іванович зазначить більше стосовно того, що зараз реєструються випадки інфекційних і паразитарних захворювань, власне, пов'язані з приміркою або покупкою речей, власне, в магазинах секонд-хенду. Проте, знову ж таки, хочу зазначити, що не завжди і обов'язково секонд-хенд. І нові речі можуть викликати ті ж самі контактні дерматити і ті ж самі паразитарні захворювання, оскільки ви ж не знаєте, скільки їх людей перед вами могло приміряти на себе. І хотілося б акцентувати увагу на тому, що все-таки дитячий одяг, натільну білизну, можливо, навіть постільну білизну, в цих магазинах все-таки не варто купляти. А якщо ви все-таки її вирішили там придбати, то це прання має бути доволі таки ретельним. Ну і в, скажімо так, домашніх умовах в плані дезінфекції цієї, знову ж таки, білизни, єдиним існуючим можливим способом – це її хороше просування з використанням парового режиму, власне, обробки. Оксана Сеїзмудіна, чи ви би радили дітей одягати ось такі речі? Я взагалі не радила би дітей одягати у вживані речі. Я би навпаки радила пригадати молодим мамам про те, що вони здатні самі сплести якісь речі. Адже більшість наших українських жінок вміє плести і спицями, і гачком, вміють сяк так шити, і я думаю, що краще для своєї донечки, старої своєї спіднички, перешити спідницю і з старого светра свого розпустити і теж сплести новий светрик для своєї дитини, і може не один, і шкарпетки, аніж іти в такі магазини і для дитини купувати ці речі. Тобто потрібно пригадати, як жили наші бабусі і мами. Якщо є у нас зараз дефіцит грошей, але ми все-таки вирішили народити дитину, то не потрібно створювати для дитини якісь додаткові ризики, крім тих, які ще й існують незалежно від нас. Завжди був так званий домашній секонд-хенд. Так, домашній секонд-хенд. Була бабуся на скриня, куди складали шкарпеточки тих дітей, які вже виросли, потім з цієї скрині брали, перешивали сукні. Чому зараз ми цього не робимо? Чому не перешиваємо ці сукні, які хтось вишивав з любов'ю, хтось закодовував щось в тих орнаментах, які на них були? Чому зараз це не так популярно? Мабуть, дуже багато залежить від того, як зараз вчать проводити вільний час молодих мам і жінок. І раніше це було престижно – вміти робити все. Шити, вишивати, плести спицями, гачком. І вважалося, що це прекрасна, гарна господиня. Зараз попит більше, мабуть, все-таки на тих жінок, які багато часу проводять в салонах краси, які вміють добре нафарбуватися. Ну і вважайте, що зараз багато часу займає перегляд телепередач, модних серіалів, різних програм цікавих. Мама зайнята зовсім іншим. А дитина, вона вже так більше відсовується на другий план. Довший час мама може говорити по телефону мобільному. І якщо би хтось пояснив цій молодій мамі, якій, можливо, ще немає навіть 20 років, що дитина, яку вона народила, потребує більше уваги, і що вона може так і так поступити, і може так і так розпорядитись своїм часом, я думаю, що більшість з тих жінок повернулись би лицем до своїх дітей і, мабуть, стали і шити, і плести, і перешивати. Просто потрібно про це нагадувати, що це можливо, що це допустимо. І ще такий момент, що, мабуть, не потрібно людині мати стільки речей.
У нас мода на те, щоб мати багато речей, за день декілька разів передягнутися, кожен день прийти на роботу в новому. Але, мабуть, це не настільки важливо в нашому житті. Мабуть, треба повернутися до тих часів, мати якісну одну річ і там і змінити чи хусточку, чи шарфик якийсь до того ж самого костюма одягнути, і буде менше займати місця, і буде менше турбот, але це буде якісна, дійсно стильна річ і своя власна. І от Олександр Іванович сказав таку річ, що, можливо, колись будуть такі часи, коли ми прийдемо, купимо якісне, нове і дешеве. Бо всі ці люди, які говорили на вулиці, розповідали нам, чому вони користуються гуманітаркою, вони казали, що там речі якісні і дешеві. А ми знайшли у Тернополі ринок, де немає вживаних речей. І запитали в комерційного директора, а чому там немає вживаних речей? Давайте послухаємо. Не можна сказати, що ми заборонили на центральному ринку торгувати секонд-хендом. Єдине, кожен підприємець, який придбав або взяв оренду торгове приміщення, він може торгувати і як секонд-хендом, так і новими речами. Ну, сьогодні, напевно, що люди привикли йти на ринок за новими речами. Тому на ринку немає секонд-хенду, тому що його просто тут не будуть купляти. Кожна людина має вибір. Вона може це дивитися по своїх коштах. Може купити вживану річ, може купити нову річ. Але якщо сказати, сьогодні дуже багато в Тернополі є людей, які мають речі і які вони вже їм не потрібні. І є вже на сьогоднішній день вже магазини комісійні, де людина може вживану річ здати в магазин. Натомість при реалізації цього товару їй віддають кошти. І так вже багато користуються такими послугами. Так що ми не можемо говорити секонд-хенд, який привізний, який є в Тернополі. Люди можуть і як купляти речі, привезені з-за кордону, так і речі, які люди здають в Тернополі чи в нашому місті здають в магазин. Є деякі нові речі, не набагато якісніші, чим купити тут і не знаючи, звідки воно привезено, чи з Китаю, чи з Польщі, чи з якоїсь іншої країни. А чи підтримуємо ми вітчизняного виробника, от ваше підприємство? Однозначно, сьогодні дуже багато нас на ринку підприємців торгують тільки українськими товарами. Собівартість нашого товару повинна бути нижчою привозного, який люди привозять за кордону. Якщо дивитися, і люди, кожен підприємець, він підраховує свої кошти і свій заробіток, він порахує, якщо він тут купить товар, чи в Хмельницьку, чи в Одесі, де в якогось виробника, і привезе, і поставить накрутки, і в нього вийде він на місці дорожче, чим людина, люди, які привозять товар з-за кордону, і ставлять ту ж саму накрутку, і він виходить дешевший, напевно, що потрібно дивитися, надавати виробникам пільги, а не підприємцям, щоб виробники зменшували вартість, собівартість товару для закупки підприємців, які будуть реалізовувати їх кінцевим споживачам. Сьогодні на Тернопільському міському ринку реалізовуються суто товари українського виробника. На кожній упаковці має бути написано українськими склад, де виготовлено. Я надіюся, що з часом те ж саме буде як з продуктами харчування, так і з іншими промисловими товарами на ринку. На ринках не тільки міста Тернополя, а на ринках України. На жаль, українських виробників мало. І от знаєте, якийсь такий от біль. От чому Білорусія може зробити дешевий, якісний трикотаж, а Україна – ні. І, можливо, з часом дійсно будуть продавати українські якісні товари на наших ринках. А зараз є, напевно, потреба у тому, щоб були комісійні магазини. І от які вимоги до тих товарів, які здають в комісійні магазини? От ви, пане Остапе, сказали, що заразитися можна і через новий одяг, адже ми не знаємо, хто перед цим його приміряв, так? Власне, як і стосовно магазинів секонд-хенду, так і стосовно комісійних магазинів, на жаль, вимог діючих санітарних норм, можна сказати, що взагалі немає. І ризик в даному випадку, скажімо, захворіти якимось інфекційним чи паразитарним захворюванням, можливо, навіть і більший, оскільки цей одяг взагалі не проходить жодної обробки і дезінфекції.
Це, тобто, людина просто приходить, свої домашні речі, переправши чи не переправши вдома, здає в оцей магазин, де інша людина може їх вільно придбати. Це дуже погано, що в нас немає санітарних норм і немає якогось такого розподілення. От хто мав би контролювати? Навіть даруйте між міською і обласною санстанціями. От перекидують цей м'ячик. Я навіть коли дзвонила, мене так по колу, знаєте, водили. Ні, зрозумійте, що обласна санстанція, вона має трошки більшу базу, більшу лабораторію і, скажімо, більші повноваження. Ними здійснюється, власне, що вони при отриманні цього товару за кордону проводять оцінку партії і видають документи на те, що він, як я вже зазначав, якісний і безпечний. Верніше, перепрошую, тільки про його безпечність для здоров'я людини. Ми ж, в свою чергу, територіально в місті Тернополі здійснюємо поточний санітарний нагляд за дотриманням вимог при його реалізації на наявність супутніх документів про його якість, про дезінфекцію, про проходження працівниками цих магазинів медичних оглядів, адже вони також можуть бути переносником певних інфекційних захворювань, які може потрапляти на цей одяг. І от знаєте, що от переглядала я, щойно переслуховувала, що нам сказала в директор ринку, і от виникло ще таке питання. Він каже, коли ви навіть купуєте нове на ринку, ви досить часто не знаєте, звідки ці речі. От давайте зараз спробуємо відслідкувати, а звідки ж ті речі, які завозять от гуманітарка і нові товари, які інколи завозять і під виглядом гуманітарки, а потім під вивіскою товари з Європи продають. Чи можна це взагалі якось відслідкувати? Звідки найчастіше до нас приходить гуманітарка? Я хочу сказати, що найчастіше отримують не гуманітарку, в тому числі гуманітарку, вживаний одяг у якості гуманітарної допомоги, це з країн Європи. Це Нідерланди, Польща, Німеччина, ну і, напевно, що Чехія. Оці країни найбільше, звідки йде гуманітарна допомога, в тому числі і вживаний одяг. Слід зазначити, що стояло питання захисту вітчизняного виробника. Я все-таки хочу сказати, що і нововведення в наше законодавство. Я хочу сказати, що з 1 червня вступив в дію новий митний кодекс, в якому, який все-таки значно спрощує процедуру митного оформлення для всіх підприємців. Все-таки питання митної служби, в першу чергу, сприяти зовнішньої економічній діяльності. Хоча це не означає, що ми забуваємо про власного виробника. Це не означає, що при значному спрощенні зовнішньоекономічної діяльності це питання не контролюється і це питання не відслідковується. Звичайно, що ми слідкуємо, звідки ввозиться товар, який ввозиться товар, чи він якісний, чи він неякісний. Тобто, все-таки межі ввезенню неякісного товару існують. Вони не можуть бути, не може наш ринок бути відкритий для ввезення неякісного товару. Але тут дуже таке двояке питання, тобто ми не можемо і забороняти здійснювати зовнішню економічну діяльність, має бути паритет стояти і між власним виробником, і між учасником зовнішньої економічної діяльності. Тобто я впевнений в цьому, що будь-які заборонні методи жорсткі, які можуть існувати, не приведуть до позитивних результатів. Все-таки ринок сам врегульовує питання. Звичайно, так? Що так. Але Ігор Іванович, а що це таке було в 2010 році? Чомусь ми дуже багато говорили про секонд-хенд і казали, що його спочатку просто заборонять. Потім казали, що його будуть забороняти поступово. Так. Не можна заборонити одразу. Потім казали, що має змінитися податковий і митний кодекс. Вони змінилися. А от щодо законів, які діють? Все-таки, значить, про що я говорю? Значить, будь-який підприємець чи учасник зовнішньої економічної діяльності має право здійснити зовнішню економічну діяльність. Тобто він в тому числі і має ввозити право вживаний одяг. Заборонних методів на сьогоднішній день не застосовується. Тобто і більш-менш нормальні ставки мита на вживаний одяг, який дозволяє його ввозити. І в тому числі це і не говорить про те, що власний виробник український не може розвиватися при тих умовах, які на сьогоднішній день існують при ввезенні вживаного одягу. Тобто я все-таки думаю, що ці терези, які коливаються на сьогоднішній день між вживаним одягом і між новим одягом, все-таки через деякий період будуть схилятися на сторону все-таки нового одягу. На сьогоднішній день мені взагалі здається, що існує якась нова субкультура, яка
дозволяє носити вживаний одяг. Чому? Якщо я декілька років пам'ятаю назад, люди в деяких випадках не хотіли казати, що вони купляють речі на, як ви кажете, секонді, то на сьогоднішній день, я не можу сказати, що гордяться, але говорять про це вільно. Тобто, якщо зустрічається двоє людей і кажуть, де купив такі гроші кросовки на секонді, тобто це сприймається нормально. Отака, таким чином. Але я кажу, що мені здається, що все-таки оці терези, навіть по кількості ввезення вживаного одягу, видно, що вони схиляються на сторону нового одягу. Але дивіться, от за кордоном, там же ж трошки, напевно, інша мода, можливо, я щось не розумію. Там престижно вдягатись у дизайні, там престижно мати свій стиль і свого кравця. І вони позбуваються непотребу, їх до цього заохочують. А заохочують в який спосіб? Якщо він здає певну кількість кілограмів того, що потім з часом треба буде утилізувати і викинути на сміття, йому за це дають абонемент в театр, так? Чому ми дозволяємо возити до нас те, що фактично викинуть за кілька років, викинуть, і його треба буде також утилізувати. Я думаю, що все-таки економічна ситуація на сьогоднішній день диктує такі умови. Чому? Тому що ні для кого не секрет, що при тих достатках, які є на сьогоднішній день, все-таки люди стараються, більша частина йде на продукти харчування, а все-таки, коли людина хоче одягнутися, хоча б в які-небудь речі, то вона йде на ринок вживаного одягу. Тому і це відбувається. Я думаю, що з покращенням економічного становища в Україні, хоча б на якийсь невеличкий щабель, оця ситуація буде значно мінятися. Значно. І в тому числі і український виробник буде підтягуватися вже під українського покупця, так як має бути всюди. Хоча, якщо говорити про Європу, я з вами дозволю собі не погодитися. Далеко не всі в Європі вдягаються в дизайнерів. Мені цього року влітку довелося проїхати практично всю Європу. Що мене вразило в Німеччині і в Австрії? Величезна схильність людей до національного одягу. Це зараз модно. І особливо в Австрії, в Зальцбургу, та, напевне, третина населення ходить в національному одязі, він продається в магазинах, і люди його купують. І те, що ми бачимо сьогодні на Україні, схильність до національного одягу, можливо, це майбутній наш порятунок. Все-таки українці завжди вміли вдягатися чудово, тому користувалися наші національні строї завжди великою популярністю і на Україні, і в світі. Так що воно потрошку пройде. Зараз основне просто не дати людям, вірніше, дати людям знання, щоб навіть цим одягом, яким вони поки що змушені користуватися, вони користувалися безпечно і з точки зору нашої дерматовенерології, і з точки зору санітарної служби, яка нас оберігає. Ну, а наші митники не дадуть будь-що сюди завезти. І знаєте, коли я готувалася до передачі, то дізналася, що є ще одна служба, яка все ж таки займається контролем того, що ввозять. І це екологи. У них є свій пост на митниці. І розпитала я еколога, що саме вони контролюють і як вони ставляться до того, що ввозять багато речей, які потім треба утилізувати. Потім всі ці речі потрапляють на сміттярку. Давайте послухаємо, що нам еколог сказав. В кожній області є або пункти пропуску через державний контроль, або внутрішні митниці. На території нашої області, Тернопільської, є внутрішня митниця. Контроль в даному випадку, в тому числі за вживаним одягом, полягає в тому, в перевірці супровідних документів, які є. Для того, щоб перевезти вживаний одяг, тобто гуманітарну допомогу, суб'єкти господарювання отримують в Мінприроди, отримують лист роз'яснення, що це гуманітарна допомога відноситься до зеленого списку відходів, тобто не є небезпечними відходами. Контроль полягає в перевірці супровідних документів, які є. Отже, контроль полягає лише в тому, щоб всі документи були оформлені правильно, так? Правильно, так. Всі, які передбачені різними постановами, все, що передбачено митним законодавством, ці документи перевіряють і наші екологи. Пане Едуарде, коли секонд-хенд хотіли заборонити, одним із аргументів було те, що ввозять багато непотребу, який потім треба утилізувати. А це нібито шкодить екології.
Чи хтось досліджував, власне, яка шкода від екології від того секонд-хенду, який потім утилізують, і як його можна утилізувати? Ну, таких випадків майже не траплялося, що утилізують. І в основному, якщо навіть вже б вони були непригодні, та гуманітарна допомога, воно вже переходить в клас побутових відходів і так само їх викидають, як і будь-які тверді побутові відходи в контейнерні ящики, а потім вивозиться на сміттєзвалище. До нас привозять і вживані автомобілі також, яким залишилося буквально кілька років. Їх навіть інколи нам дарують. І люди за те, що позбуваються непотреби за кордоном, отримують бонуси. Наприклад, можуть отримати абонемент в театр. Чому ми приймаємо те, що комусь не потрібно? Я думаю, що на тих вживаних автомобілях ми ще можемо проїхати набагато більше, ніж на наших вітчизняних автомобілях. Вживані автомобілі, які потрапляють на територію нашої країни, якщо порівнювати вміст забруднюючих речовин у відпрацьованих газах цих автомобілів, то в них ще цей міст відповідає нашим стандартам. А ці автомобілі, що у нас зараз їздять, ті вже старих випусків, вони вже, звичайно, що перевищують стандарти. Так що таким автомобілем і їздити по нашій країні і використовувати її, і шкоду він, сильної шкоди нам не завдає. І зноситься морально він набагато пізніше, ніж наші вітчизняні автомобілі. Наступна тема, яку ми розглянемо в цій студії, це, напевно, буде тема сміттєзвалищ. Але сьогодні, доки ми продовжуємо тему вживаних речей, напевно, є сенс обговорити те, що ми почули, а потім послухати, що ще про все це сказала адвокат. Кого і від кого треба захищати? Отже, що ми можемо сказати от про те, що ми щойно почули? Щодо автомобілів. Я все-таки хочу, да, тому що це одна з таких, будемо казати, болючих тем для митниці. Значить, все-таки з своєї сторони я не можу погодитися з своїм попередником, тому що ввезення вживаних автомобілів на територію України, так як казали, вже дуже старих, є великою проблемою. На сьогоднішній день держава робить все для того, щоб не дозволити ввезення сюди дійсно, будемо так казати, металолому. Але якщо нам його дарують? Навіть при подарках, ні. Гуманітарка так. Я пояснюю чому. Значить, що робиться державою? Тобто, якщо автомобіль до 5 років, ставки мита менші, тобто і постановка на облік менше. Чим старший автомобіль, тим більші податки. Та я так грубо кажу, та як, щоб не роз'яснювати митне законодавство. Значить, ще одне хочу сказати, навіть коли дарують, багато зараз є громадян наших за кордоном, які можуть сюди ввозити вживані автомобілі і тут дарувати. Я завжди так кажу, що уявіть собі картину, якщо кожен, хто зараз перебуває за кордоном, дарить тут своєму родичу автомобіль. Тобто, будемо так казати, що автомобілі на українській реєстрації би тут не існувало. На території української, на території України, Львівської, Хмельницької, Івано-Франківської, Чернівецької області. Тобто, це ще плюс економічне питання. Чому? Тому що везення кожного автомобіля передбачає сплату якихось податків. Якщо податки не сплачуються, значить той автомобіль тут не може використовуватися на території України. В більшості випадків незнання цього законодавства людей приводить до різних курйозних випадків. Тобто приїхав сюди, подарував брату автомобіль, брата автомобіль по якійсь причині починають вилучати, складати протоколи різні, і людина не може зрозуміти, чому це відбувається. Це відбувається, тому що людина порушила митне законодавство. І все-таки я вважаю, що ввезення автомобілів до 5 років хоча б, воно сприйнятне. Якщо автомобіль має більше 5 років, він тут не потрібний. Для цього все робиться державою, щоб припинити ввезення таких автомобілів. Що митниця робить заради того, щоб якомога менше ввозили речей нових от під виглядом старих речей і мито, відповідно, тоді платять менше, і бюджет програє. Я скажу так, що це дійсно, не можу сказати, що це є проблемою і системою, але буває. А для того, щоб уникнути цього, бувають випадки, коли в Тернопільській області не складалось таких протоколів, тобто всі вживані речі, які сюди ввозилися, вони оглядаються обов'язково, і складається акт огляду, і потім здійснюється митне оформлення. Були випадки на території України, коли дійсно брендові товари, дорогі, ввозилися
тому числі з приховуванням від митного контролю. Таким чином, я раніше зазначав, тобто ввозиться вживаний одяг, і під час перевірки виявляється, що десь в певних контейнерах чи в певній упаковці є новий брендовий одяг. Це виявляється двома шляхами. Або безпосереднім оглядом під час митного оформлення, або аналітичною роботою, тобто все-таки аналітичні відділи, які відслідковують, звідки ввозиться, хто відправник, здійснюється переписка з митними органами іноземних держав, які нас повідомляють в певній мірі про можливе ввезення товарів різних, тобто в тому числі і таких, які заборонені довезти на територію України і які ввозяться незаконним шляхом. Отже, все ж таки є служба, яка працює. Це аналітичний відділ. Це аналітичний сектор, в даному випадку, служби боротьби з контрабандою. Не тільки Тернопільської митниці, а такий сектор існує в кожній митниці України, області нашої, обласних, кожному обласному центрі України. А чи є служби, які відслідковують, чи, власне, продають в магазинах, в тих єврошопах, в товарах з Європи? Який там відсоток є нових речей, а які речі вже ношені? Хотілося б якраз спочатку зазначити, що в документації супровідній, про яку вже говорив представник інспекції управління охорони природного навколишнього середовища, супровідну документацію, яку нам надають постачальники, вони там зазначають, що знос даного одягу становить не більше 30%. Хоча по факту, зайшовши в магазин, ми досить часто можемо переконатися, що це зовсім не так. Тобто, я думаю, що швидше в даному випадку 30% буде, 30% це буде становити та кількість одягу, власне, яка не буде проданою і яка буде утилізована. Ну, згідно з сучасною класифікацією, це дійсно є мало небезпечні відходи 5 класу небезпеки, які можуть утилізуватися як звичайні твердні побутові відходи. Хоча в Тернополі є, ну, якщо не помиляюсь, як мінімум дві ліцензованих організації, які здійснюється, власне, збором на утилізацію текстильних виробів, текстильних матеріалів. От ми говоримо утилізація, а, власне, що з ними роблять? Палять, закопують в землю? Що відбувається? Ну, в принципі, воно відбувається яким чином? Їх можна утилізовувати і методом захоронення, так і методом спалювання. Ну, наразі я не володію інформацією на території міста Тернополя і області, наскільки мені відомо, центрів утилізації, власне, таких відходів немає. Тобто механізм утилізації, на жаль, я не можу вам сказати, яким чином воно здійснюється. Ну, ці відходи є мало небезпечними. А поточний нагляд за, власне, як я вже на початку передачі говорив, здійснюється, власне, територіальними органами санепідслужбами. Ну, також, напевно, думаю, управління захисту прав споживачів, управління торгівлі також здійснюють контроль. Ну, наш контроль полягає в чому? В точках роздрібної чи гуртової торгівлі ми, власне, перевіряємо наявність супровідної документації на цей товар. Я ще раз повторюся, бо зазначав це на початку, що все-таки в зв'язку з тим, що він не маркований, прив'язати певну річ до даної партії товару фактично неможливо. Отже, тобто ми дуже мало знаємо про те, звідки це, як хто чим дезінфікував, і ми не замислюємося, які можуть бути потім наслідки, навіть з тою самою утилізацією. Ну, фактично так, але і не зовсім так. Як я вже казав, обробка і дезінфекція – це є вимушений крок, через те, що якщо її не буде, ризики є набагато більшими. Стосовно утилізації, ну, це не зовсім питання санітарної служби, і, ну, на мою думку, 30% – це не є такий великий відсоток, і зважаючи на те, що відходи дійсно не є небезпечними, ну, звичайно, ми частково захаращуємо свою країну. Десятки і сотні тонн, і 30% від цього, це, ну, погодьтеся, це все ж таки багато. Ну, в принципі, багато, я погоджуюся. Давайте зараз послухаємо, що каже адвокат, кого і від чого потрібно захищати. Окремо визначеного на законодавство, яке б регулювало питання ввезення в Україну вживаних товарів, немає. Хоча, чесно кажучи, оскільки група товарів, скажімо, є специфічною і вона є досить широкою, це від вживаного одягу до вживаної побутової техніки, вживаних автомобілів і навіть великих сільськогосподарських машин, так, і тролейбусів, як ми зараз от бачимо конкретно. Тобто врегулювати це якимось одним нормативним актом є досить складно. Власне, можливо, навіть і добре, що не прийняли скопом якийсь один нормативний акт, обрубавши, скажімо, можливість
під одну сферу, під один вид товару, обрубавши можливість ввезення або ускладнивши для інших груп товарів. Тому, скажімо, законодавство не фактично відсутнє. Тобто регулюється, як і звичайні інші товари, хоча специфіка, як я кажу, дуже велика. З 2010 року не змінилося нічого, хоча казали, що поступово будуть вводити закони, які будуть забороняти ввіз секонд-хенду взагалі. Питання тоді піднялося, бурю воно спричинило і на тому, на жаль, закінчилось. Тобто ті законопроекти, які зараз є, про них немає змісту говорити, вони не прийняті. А регулювати треба. Тобто регулювати треба в першу чергу як безпечність, якщо ми говоримо про вживаний одяг, так? Тобто безпечність обробки, ці проблеми з формальдегідом, усунення його негативних наслідків, його впливу і тому подібне. Таке саме з автомобілями, тобто що вживані автомобілі повинні відповідно проходити якийсь конкретний технічний огляд для того, щоб вони були безпечними для експлуатації в Україні. Знову ж таки, побутова техніка так само. Тобто якщо вже ввозиться до нас вживаний товар, він ніхто не сперечається, він є дійсно якісним в більшості своїх випадків, але за рахунок зносу він може дійсно бути і шкідливим. Крім того, з другого боку хочеться сказати і про те, що, скажімо, ринок вживаних товарів дає величезну кількість робочих місць. І як би там не було, він дає величезний приплив, скажімо, платежів в держбюджет. І цього також не можна, на це також не можна не зважати. Тобто вплив є негативний, є позитивний, але вирішувати, крім того, завжди є люди, які стосовно одягу чи стосовно вживаних товарів завжди все-таки притримуються саме тієї логіки, що це якісні фірмові речі. І коли йде мова про те, що секонд-хенд якимось чином, певним чином заважає вітчизняним товаровиробникам, тобто робить їх неконкурентно здатними. Ну тут можна посперечатися, оскільки конкурентно здатним повинен бути товар не через те, що немає конкуренції, а через те, що він є якісним. Тобто, якщо наші товаровиробники почнуть робити якісні товари, якщо вони ще й будуть доступні по цінах, я думаю, що кожна людина захоче краще купити нову річ, ніж вживаний товар. Не думати, хто ним користувався, як ним користувався і звідки він. Але доки є ще попит на вживані товари, мусимо убезпечити тих людей, які ними користуються. Отже, прийшов час підбивати підсумки, панове. Як можемо убезпечити, Оксана Сигізмундівна? Чи це правда? Кажуть, що речі зберігають енергетику 5 років. Проходить 5 років і енергетики на них вже немає поганої. Що якщо річ пролежала 5 років, то через 5 років вона вже й не потрібна до ношення. Вже морально застаріла. Вона морально вже застаріла, вона просто не потрібна. Я все-таки лишаюсь при своїй думці, що вживані речі, які хтось носив, краще не купувати і особливо це не робити для дітей. Краще обійтися своїм, переробити щось старе, ніж купувати вживані речі. Зараз є речі стокові, які не були ніким ношені, вони, можливо, трошки морально застарілі, бо вони вже там рік минув, десь не продалися, якщо вже хочеться щось дуже фірмове. А так краще обійтись нашим. І що стосовно нашого виробника, я от трошки з вами не погоджуся щодо білоруського трикотажу. Я купую київський трикотаж, дуже ним задоволена і вважаю, що краще купити одну нашу ковтинку київського трикотажу, ніж 5 на секунді вживаних речей. Ну, що стосується точки зору особистої єни, я вже зазначав, не варто купляти в даних магазинах вживаних речей. Це постільної білизни, натільної білизни, нижньої білизни. Ну і, звичайно, як вже зазначила Оксана Сигізмундівна, це одяг для дітей особливо раннього віку до 3 років, оскільки він не фактично весь контактує з тілом. І знову ж таки, не суттєво, яка це річ, чи це є секонд-хенду, чи це є нова річ. При покупці, принісши її додому, перед тим, як її використовувати і вдягати, обов'язково її потрібно попрати. Вважаються на те, що одяг секонд-хенду проходить, власне, дезінфекцію, тоді, можливо, якщо є така можливість, провести її подвійне прання з, скажімо, як всіх сучасних в пральних машинках, автоматах є функція подвійного чи додаткового полоскання білизни. Можливо, Олександр Іванович, а функції. Можна себе якось убезпечити ще перед тим, як ми підемо міряти ці речі?
Чи то вживані, чи то нові, ми ж дійсно не знаємо, убезпечити хто до нас себе абсолютно неможливо. Наша шкіра має майже 2 квадратних метри, і зона контакту все одно буде. Але оскільки наша шкіра є власною, ми чужої не хочемо, то хотілося, щоб і нашу власну шкіру ми накривали власними речами, а не тими, якими вже хтось користувався. І як убезпечимо державний бюджет? Я все-таки хочу запевнити, що Державна митна служба, зокрема Тернопільська митниця, буде стояти на сторожі і українського виробника, і українського підприємця, і українських громадян, тому що ввезення на територію України будь-яких товарів, які будуть негативно впливати на наше здоров'я, буде припинятися будь-яким чином, тобто згідно нашого законодавства. Будуть складатися протоколи про порушення митних, буде порушувати справи і так далі. Тобто ввезення будь-якого вживаного одягу, неякісного, або забороненого, будь-яких товарів заборонених на територію України, буде припинятися і каратися згідно законодавства. Це. Отже, панове, любіть себе, своїх близьких, рідних. Купуйте їм якісне, не наражайте дітей на небезпеку. Найдорожче – це саме вони. І вони варті найліпшого. Хай ризику у вашому житті буде якнайменше. До зустрічі.